Добрий вечір усім, хто дивиться телеканал АТР, як у тимчасово окупованому Криму, на інших тимчасово окупованих територіях, так і по всій Україні, по всьому світу, де люди хочуть знати правду про цю війну. Кожен наш етер ми присвячуємо аналізу або бойових дій, або військово-технічної допомозі, або аналізу міжнародної ситуації навколо підтримки України тощо. Але сьогодні більшу частину, я думаю, розмови нашої буде про безпосередньо про військо, про події на полі бою, тому що мій співрозмовник сьогодні, я думаю, ви добре його знаєте, він наш кримець Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України, а зараз просто експерт, якому я дуже довіряю. Влади, привіт. Адера, вітаю. Насправді дякую. Дякую за запрошення і традиційно слава Україні. Героям слава, Крим Сербєста Ладжах, як то кажуть. Скажи, будь ласка, давай я одразу просто з місця в кар'єр. А-50. Цей літак, яких, здається, небагато, ну ти точніше знаєш, на озброєнні російської терористичної армії. Це була така подія, ну, яку можна, напевно, як ти, знову ж таки, ти прокоментуй, порівняти з ураженням крейсера «Москва». І навіть міністр оборони України Рустем Умєров поінформував, тут без подробиць, просто «Українська правда» пише, що він поінформував трохи перехворілого Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів. З цією подією, я думаю, що була дуже тепла розмова на цю тему. Як думаєш, про що вони говорили? Ну, по-перше, почнемо з цифр, бо цифри я люблю, і я думаю, що вони варті уваги. По-перше, вартість того самого 50 за різними оцінками від 300 до 500 мільйонів доларів. Тобто така ласа ціль, яка була зруйнована вправними та злагодженими діями українських розвідників, українських операторів ракетних комплексів, які поцілили, знищивши не лише А-50, і добряче пошматувавши Іл-22, такий собі повітряний командний пункт, який, хоча й приземлився на летовищі в Анапі, але здається, що втратив частину свого екіпажу, чи то 200, чи то 300. Насправді, дуже ласа цілі той самий А-50 ще й тому, що у спадок від Радянського Союзу Російська Федерація дісталася десь 22 одиниці тих самих А-50. Частина з них була пошматована, частина з них була виведена з бойового застосування. У росіян перед початком повномасштабної війни залишалося їх на бойовому чергуванні 9 одиниць. Одну з них ми поцілили дроном камікадзе на території литовища Бачуліща, на території Республіки Білорусь. Інші втопили в акваторії Азовського моря. Тобто фактично зараз таких діючих систем залишилось 7 чи то 8 за різними оцінками, але знову ж таки, якщо ворог піднімає одномоментно в небо до 4 таких А-50 для того, щоб ретельно пильнувати весь повітряний простір на території України, то втрата бодай однієї такої одиниці – це серйозні втрати. І росіяни не просто так нервують, бо техніка дороговартісна, аналоги такої техніки російська оборонна промислова зараз не спроможна виготовляти, отже вони нервують. Зверніть увагу, останні дві доби на акваторії Азовського моря жодного літака. Ні А-50, ані будь-якого іншого військового літака російських військово-космічних сил на акваторії Азовського моря немає. Понервують. Бо оцінюють всі ризики, шукають це відбуває, на кого можна буде звалити ті провалі, які призвели до руйнації А-50 і серйозного пошкодження того самого Іл-22. Чудові новини, які є підґрунтям. Підґрунтям подальших і дуже буремних для Російської Федерації процесів. Бо чим менше бачать очі російських військово-космічних сил, тим відповідно більш ефективною перспективою буде робота українських військово-повітряних сил, які мають системно та методично руйнувати ворожі військові об'єкти, як на теренах Криму, так і Севастополя, так і, звісно, найбільш ласу для нас ціль Керченських міст. До речі, в ті самі хвилини, коли ми з вами пишемо це інтерв'ю, здається, знов проїзд через Керченський міст перекритий через повітряну тривогу, яка в тому регіоні Криму нині лунає.
Ну, класно, має бути тривожно. Вони дуже люблять це слово, і ми теж його полюбляємо. Я хочу уточнити трохи. Дивись, до речі, я б такий, не знаю, ти бачив чи не бачив, такий жарт прочитав десь, вже не пам'ятаю, що максимальна глибина Азовського моря складає 15 метрів. Тобто люди кажуть, так він десь стирчати має з води. Треба ж знайти його якось. Може і будуть, Так, до речі, кадри з супутника. До речі, дуже важливо зазначити, поцілене було по тому А-50 десь неподалік від міста, а також морського порту Бердянська, то по факту не виключно, що після того, як зійде крига з Азовського моря, ми можемо побачити, що на межах хвіст того самого літака, якщо його не з'їдять азовські бички. Вони дуже такі прихильні. Злі до окупантів, да. До м'яса московитів, тому здається, що погризуть все і вся. Але знову ж, якщо ми повернемося до вашого попереднього питання, чому відбулася розмова і чому тон розмови був такий раціональний і добре раціональний? Бо справа в тому, що завжди розмова міністрів оборони Сполучених Штатів Америки та України передують зустрічі в форматі Рамштайну. Точно чи то заочно, неважливо, але завжди. Будь-які переговори технічних груп, які формують кейс військово-технічної підтримки, ті саме, що остаточно узгоджуються під час зустрічі в рамках Рамштайну, вона завжди завершується тією саме відвертою і абсолютно прагматичною розмовою двох міністрів оборони. З одного боку, міністр оборони України, які забезпечують діяльність українського війська по всіх рівнях та специфікаціях, а з іншого боку, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, який є найбільшим донатором української армії. І тут я думаю, що незважаючи на ті буремні політичні процеси, які не беруть всередині Сполучених Штатів Америки, бачимо, які непроста ситуація в американському конгресі, але тим не менше, наші заокеанські партнери є надійними, і я сподіваюся, що українська армія, маючи відповідний запит і до наших західноєвропейських партнерів, і до наших заокеанських партнерів, вона кінець кінцем отримує все те, що потрібно українському війську для того, щоб і далі вести нашу визвольну боротьбу проти російської експансії. Ну, будемо на це надіятися. Я думаю, що точно ті успіхи, які мають Збройні Сили України останнім часом, зокрема цей, вони точно сприяють цьому процесу. Тобто увесь світ бачить ефективність. А як ця ефективність виглядає не в сенсі, в хорошому сенсі піару, так, міжнародного в нашій армії, а суто в практичній площині? Ось зараз така картина, такий, знаєш, світанок, такий море, таке рівне Каспійське, і така тарілка стирчить. А там же в неї тарілка така зверху, так? І літаюча тарілка така. Знаєш, це така просто феєрична. Я думаю, якщо хтось зробить фото, будь ласка, опублікуйте. Це буде красиво і історично. А потім там буде... Я так думаю, розшарів того фото буде неймовірна кількість. І тут важливо зазначити наступне. А чому ж то воно сталося? Справа в тому, що не варто недооцінювати нашого противника. Той дуже хворобливо і дуже уважно спостерігає за рухом наших систем протиповітряної оборони типу Петріот і дуже уважно спостерігає за сигналами, які випромінюють системи радіоелектронного спостереження тих самих комплексів Петріот чи їх аналогів САМ-Т. Їх у нас загалом 4 батареї, тобто не так багато, а отже ворог має можливість буквально пильнувати за рухом кожної з них. А що ж стало з цього? Мені здалося, що відбулося поєднання. З одного боку нашого комплексу радіотехнічної розвідки, який входить до складу комплексу С-300. Ми то отримали свого часу ще в спадок від Радянського Союзу. А з іншого боку, тих самих систем пускових установок до комплексу ППО «Петріот». І завдяки саме такому поєднанню нам вдалося, ну, по-перше, працювати в безпосередній близькості від лінії бойового зіткнення, там, здається, відстань від лінії бойового зіткнення складала за різними оцінками від 15 до 20 кілометрів. Бо для того, щоб поцілити по літаку, який працював на відстані 120 кілометрів від лінії бойового зіткнення,
треба було розміщувати наш комплекс фактично впритул до лінії бойового зіткнення і робити це в максимально прихованих умовах, бо ворог шукає такі власне цілі для себе, як пускова установка комплексу Петріот. Так от, завдяки такому поєднанню і вдалося зафіксувати рух двох, щонайменше, навіть трьох важливих повітряних цілей, бо, нагадаю, наша аудиторія прикривала з повітря бойову роботу Іл-22 командного пункту російської армії, а також комплексу А-50, російський винищувач. Там різні оцінки лунають, чи то Су-35, чи, можливо, інша якась модифікація, в будь-якому разі. І по тому Су-35 так само працювала наша ракета, але той здійснив протиракетний маневр і вберіг своє жалюгідне життя, я думаю, до наступного такого випадку. Тобто, що ми маємо? Ми спромоглись в надзвичайно складних умовах, на лінії бойового зіткнення, там, де ворог пильнує будь-який рух українських воїнів, тим більше нашого узгодкування, техніки, спромоглись дістатися до лінії бойового зіткнення нашим комплексом ППО, скоріше поєднаний С-300 та ППО, частиною комплексу Петріот, знайшли в повітряному просторі над акваторією Азовського моря ворожі цілі, відпрацювали по них, відпрацювали з максимальною ефективністю, мінус 500 000 щонайменше в рамках руйнації А-50, мінус 30 мільйонів в рамках руйнації Іл-22. Те, що росіяни берегли свій винищувач, цього разу їм повезло, але не факт, що повезе іншого разу. Знову ж таки, чи є цей випадок унікальним? Моя відповідь – ні. Бо до того 3 винищувачі бомбардувальника російської окупаційної армії було знищено над півднем Херсонської області. Ці літаки летіли безкарно бомбити своїми керованими авіаційними бомбами наших воїнів, які нині тримають плацдарми в районі населеного пункту Кринки на лівому березі Дніпра. Сталося не так, як гадалося російським пілотам. Вони втратили своє життя, вони втратили техніку, на якій виконували свої завдання. До того ми пам'ятаємо кейс літак та вертольотопад на території Брянської області Московії. Тоді щонайменше 2 літаки та 3 вертольоти втратили зв'язок з землею, а потім, в принципі, врізали в ту саму землю через те, що невідомий блукаючий комплекс, скоріш за все, комплекс Петріот відпрацював зі 100% ефективністю бойову задачу. Але, знову ж таки, ми зараз говоримо за метал. Що таке метал? Метал – це 300 мільйонів доларів, 500 мільйонів доларів. Чимали гроші, чи немали статки. Але ключове, що втратила нині російська армія, це персонал. Ті самі навчені пілоти, які пілотували ті самі бойові платформи, ті самі оператори радіотрансляційного та радіопередаючого комплексу та комплексу повітряної розвідки, які знаходилися на бортах тих самих Іл-22 та комплексу А-50. Вони втратили життя, а значить вони не спроможні і далі виконувати завдання. Чи має можливість російська армія тут і зараз відновити той самий професійний навчений особовий склад для того, щоб і далі використовувати аналогічні моделі літаків за відповідне призначення? Питання риторичне, бо очевидно, що підготовка такого рівня фахівців потребує а. років, і б. чималих фінансових статків для того, щоб реалізувати той самий кейс. Тому зиски від цієї, з одного боку, дуже зухвалої, дуже ризикованої, але надзвичайної військової операції є, і вони є неймовірні за наслідками. Ну, ще раз подякуємо тим, хто планував і не виконував це завдання бойове. Просто фантастична історія. І ти навіть ще більше, ніж я думав. Скажи, будь ласка, Влада, а ти вже за ті дні, які минули з цієї події, спостерігаєш просто якусь наявну зміну їхньої тактики атак України ракетами, дронами? Ось і в чому ця зміна полягає? Да, я готов деталізувати, бо насправді ти піднімаєш дуже важливе питання. Не варто недооцінювати ворога. З одного боку, ми тішимось нашим успіхом, а з іншого боку, ми маємо розуміти, що ворог має ще й чимало ресурсів, і він все ще прагне того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. І він, маючи ті ресурси, намагається відшукати ключі від української системи протиповітряної оборони. Крайній кейс, масштабна
дронова атака на узбережжі Одеси та Одеської області. Вчергове наші оператори систем протиповітряної оборони та наші мобільні бойові розрахунки фіксують, що ворог атакував Одеське узбережжя дронами, які рушили до визначених цілей на надзвичайно низьких висотах. В таких умовах працювати по них край складно. Так, левова частина тих дронів вдалося знищити, але частина з них пробилася через наш захист, через наш заслон, і уламки тих дронів поцілили і по об'єктах військової інфраструктури, і по об'єктах, які безпосередньо мають відношення до українських сил оборони. Це виклик. Я думаю, що варто зауважити, що цієї зими ворог спрямовує свої ракетно-дронові атаки навіть не настільки на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, як то було минулої зими. Він зараз спрямовує свої ракетні та дронові атаки на військові об'єкти нашої країни, на об'єкти військової інфраструктури українського оборонно-промислового комплексу, об'єкти транспортної інфраструктури, тобто на ті об'єкти, які визначають бойову міць українського війська. Тому я знову наголошую на тому, що ворог трансформує свою діяльність. Він шукає будь-яку слабину в українській обороні для того, щоб його атаки були максимально болісними для нас. І тут ми маємо так само бути гнучкими та шукати будь-які можливості для того, щоб в будь-який спосіб, використовуючи в тому числі комбіновані бойові платформи, для того, щоб раз за разом нищити ворожий військовий потенціал. І я думаю, що варто звернути увагу на голоси тих і військових експертів і безпосередньо посадових осіб, які дотичні до українських сил оборони, щодо їх прагнення трансформувати діяльність української армії в такий спосіб, щоб ми мали можливість не лише раз за разом відбувати всі ворожі дронові та ракетні атаки, а й мати змогу наносити ракетне та дронове ураження безпосередньо по місцях базування ворожих пускових майданчиків, звідки вони здійснюють пуски тих самих дронів камікадзе, літаків, чи авіалітовищ, де базуються ворожі стратегічні літаки. І тут є над чим працювати. Бо ми маємо зараз вже підтверджені відомості про те, що наші дрони і камікадзе можуть долати відстань до 700 кілометрів. А це значить, що в зоні нашого ураження знаходиться литовище поблизу населеного пункту Енгліс на території Саратовської області. Так, нам треба ще попрацювати над тим, щоб ми мали змогу діставатися до литовища Альєня на території Мурманської області, але я думаю, що тут питання часу. Долетимо і туди, для того, щоб добряче пошматувати ті самі бомбардувальники Ту-95МС. Саме вони є носіями ракет Х-101, Х-555, Х-55. До речі, Х-55 так гупнуло у мене у дворі багатоповерхового будинку, що пошматували і мою автівку. Тому я думаю, що питання вендетти, питання належної, раціональної і симетричної відплати за дії російської окупаційної армії, то питання на часі. І коли ми чуємо від представників вищого військово-політичного керівництва нашої країни, мовляв, 24 рік – це рік 1 мільйона дронів, я сподіваюся, що бодай деякі з тих дронів завітають туди, куди їм слід завітати, і відплатять. І за наші смерті, і за наше руйнування, і за наші тривоги та поневіряння через ту саму ворожу тактику ракетного терору, яку ворог реалізує фактично з 24 лютого 2022 року. Владе, слухай, ти мені просто розплющив очі. Я-то думав, що ці ракети мають назву X і там цифри. А це Х, це на честь Володимира Володимировича, напевно, назвати. Хто б що б там не думав, але, до речі, дуже важливо розуміти. Буквально одна теза. Кирил Буданов, український генерал, славетний генерал, керівник Головного управління розвідки нашої країни. Буквально днями його заява. Він каже, що військово-посадова особа перед початком повномасштабної навали були абсолютно переконані в тому, що російська армія насправді є другою за місць. Тобто російська армія у світі, вона є потужною, а російська економіка є певною мірою слабкою. Нинішнє російсько-українське протистояння продемонструвало наступний тезис. Російська армія не є такою, як її вважають абсолютно більшість дослідницьких інститутів, а російська економіка продемонструвала свою гнучність та адаптованість до, в тому числі, санкційної політики, які впроваджуються провідними країнами світу. А отже, ми маємо розуміти, що ракети, коли росіяни використовують ракети до типу Х-55, то зазвичай це такі собі болванки.
болванки, місія яких призвана максимально перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, щоб ми поцілювали нашими дорогоцінними ракетами від західних ракетних комплексів по тих болванках, які не несуть, ну скажімо так, відносно до ракет з бойовою частиною настільки масштабне руйнування. Але тим не менш ворог задіє весь наявний в нього потенціал, в тому числі і той, який є по факту хибними цілями, для того, щоб максимально перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. До речі, дуже важливо зазначити наступне. Останнім часом ми чуємо такі переможні реляції в українському сегменті телеграм-каналі. Мовляв, після того, як ми їм знищили А-50, скоріше за все, перспективи не буде ракетних та дронових атак. Менше. У ворога є ті самі комплекси радіотехнічного спостереження за територією нашої країни, а це значить, що ракетні та дронові атаки будуть продовжуватись. І їх інтенсивність та обсяги напряму залежать від ресурсних можливостей російської армії. Щодо ресурсних можливостей, про те абсолютно чітко зазначає Вадим Скабіцький, генерал українського ГУРу, який говорить: від 115 до 130 ракет спроможна виготовляти російська оборонна промисловість на місяць. А це значить, що щільність ракетних атак ворога буде досить високою, і всі ми маємо бути напоготові. Ну тут традиційно. Чуємо сигнал повітряної тривоги, не зволікаємо, не нехтуємо, відправляємось в укриття. Те, що треба робити нашим операторам систем протиповітряної оборони, вони свою справу знають добре, на 5 з плюсом. Ну а те, що нам останнім часом дещо бракує тих самих протиракет, ну тут вже відповідальність нашого дипломатичного корпусу, вище військово-політичного керівництва нашої країни, шукають можливість, шукають аргументи переконати наших західних партнерів, що зброя, яка захищає життя та здоров'я наших цивільних мешканців, це в тому числі інвестиція в майбутнє колективної Європи. Це точно. Знаєш, ну, по-перше, ну, що вони завжди вміли, це лизнути царю. Ось лизнули, назвали ракету на його ім'я, просто йому, може, ніхто ще не сказав, він, я думаю, порадіє дуже. А він дуже любить це слово, як відомо. І, до речі, ці атаки на Харків, вони ще й, крім усього іншого, вони через те, що там народилося це гасло, народилося, ця пісня всесвітньо відома. Путін, він такий, у цьому сенсі дуже такий ніжний і маніакальний. Тобто для нього це має значення. Так само, як я наголошую, я абсолютно певен у тому, що він віддав наказ вбити в 15-му році Бориса Німцова через його слова, які він сказав тут у Києві, до речі, я навіть пам'ятаю дату, 24 квітня 2014 року. Я це чув в інтерв'ю, сказав, що на питання, хто такий є who is Володимир Путін, він сказав: ти, ваш Путін. І це слово, яке не можна казати про голову мафії. Ну, ми тут не можемо казати, тому що ми в етері ліцензованого українського каналу. Тобто, щоб люди всі розуміли, як він мислить, і що в нього в такій голові може народитися. Ти кажеш, що від кількості ракет залежить. Так, залежить. Але ще й від його бажання, від його настрою зранку. Бо він цією війною керує безпосередньо, щоб ні в кого не мало сумнівів. Він, така людина просто, антилюдина, точніше. Я хочу, знаєш, ти тему розпочав дронів. Ось новина українська про дрони. Спочатку новина українська, але з Британії. 200 мільйонів фунтів із допомоги Британії піде на дрони. Рустем Умєров. Тобто 200 мільйонів передбачено на розвідувальні, далекобійні та морські дрони. Це зрозуміло, що, і взагалі, новий пакет оборонної допомоги Україні британський має розмір 2,5 мільярда фунтів. Це найбільший пакет допомоги з початку повномасштабного вторгнення. Це перша новина про дрони. І інша новина від нашого Мінстратегпрому. Україна вперше успішно застосувала гібридну, так написано в «Українській правді», ППО. Був збитий, процитую, міністр з питань стратегічної промисловості Олександр Камишин заявив, що Україна вночі успішно застосувала гібридну протиповітряну оборону
знищивши шахед з відстані 9 кілометрів. Про це Камишин сказав, знову ж таки, західним партнерам на Давоському форумі. Пряма цитата. Ми вирішили зробити саморобну ППО. Взяли радянські компоненти і застосували західні ракети. Або брали західні установки і застосовували до них радянські ракети. Я радий повідомити, що одна з таких систем була вперше сьогодні вночі, тобто от минулої ночі, успішно використана. Ми за 9 кілометрів сьогодні збили шахед. І це перше успішне використання такої системи. Я дуже радий, що ми розвернули її на полі бою, захищаючи небо. При цьому Камишин не назвав систему, про яку йдеться. Можливо, мається на увазі проєкт Franken SAM. Я не знаю, може, ти більше про це знаєш? Франкенстом. Да, Franken SAM. Ну, Семстом, є варіація, так. Да, я просто ти трохи про це згадав. Я скажу глядачам нашим, я особисто знайомий з людиною, маю честь знайомий з кількома людьми. З однією нещодавно розмовляв. Він збиває дрони у складі команди мобільної групи тут на Київщині. І вони дійсно зараз, як на Одещині, вони летять дуже швидко, достатньо швидко. І дуже низько. І боротися з ними дійсно важкувато, особливо в негоду. Що значить застосування цієї системи і що значить ці 200 мільйонів фунтів на закупівлю яких, на твою думку, дронів? По-перше, я маю відкрити свою шафу і дістати з неї чергового скелета. Десь за 2 роки тому назад я розглядався на посаду керівника прес-служби Мінстратегпрому. Був конкурс, я пройшов фактично всі щаблі, на останньому 3-му рівні було прийнято рішення, я конкурс той не подолав. Тому, якби подолав, можливо, мав би зараз більш детальну інформацію щодо того кейсу військово-технічних рішень, про які говорить профільний міністр пан Камишин. Але тим не менш, зараз, не будучи обтяжливою певними державними обмеженнями, я маю можливість міркувати, як ту ситуацію бачу нині. Отже, чому результат взаємодії уряду України та Великої Британії є надзвичайно важливим? Саме в контексті безпілотних платформ. Неважливо, чи то повітряна, чи то морського базування. По-перше, завдяки такій колаборації нам вдалося повністю зачистити від ворожих кораблів північно-західну частину акваторії Чорного моря. Жодний російський корабель навіть не каже носа за рогу мису Тарханкут. Для кримчан, я поясню, це західна частина нині тимчасово окупованого Криму. Ворог реально боїться і британських ракет «Гарпун», і українських ракет «Нептун», деякі з яких свого часу потопили флагман російського Чорноморського флоту, гвардійський ракетний крейсер «Москва». І, звісно, зараз ворог надзвичайно хвилюється через активне задіяння українською стороною дронів. Дронів типу «Сіа-Бебі», але знову ж таки, ті «Сіа-Бебі» не виникли на рівному місці. Мені здається, що це така собі колаборація наших виробників з їх британськими візаві. І насправді напрацювання ми маємо неймовірно круті. Здається, вперше в історії людства Україна, застосовуючи ті самі морські безпілотні дронові платформи, спромоглась фактично серйозно потіснити ворожий Чорноморський флот, який буквально ще рік тому назад був абсолютно певний в тому, що він панує в акваторії Чорного моря і жодних противників таких належного рівня для російського Чорноморського флоту в акваторії Чорного та Азовського моря немає. Але ж ми ту ситуацію докорінно змінили. Що далі? Та сама колаборація, про яку йдеться, і 200 мільйонів доларів буде, я думаю, спрямована на те, щоб збільшити обсяги виробництва тих самих дронів, бо я хочу звернути увагу нашої аудиторії, чим далі, тим більше нинішня російсько-українська війна отримує ознаки війни 4-го покоління. Ті самі фільми про майбутнє, коли активно та левову частину бойових завдань виконують безпілотні літальні, чи морські, чи наземні, чи ті самі сухопутні платформи без участі безпосередньо людського персоналу. Це дуже важливий кейс, бо в такий спосіб ми маємо можливість максимально берегти життя та здоров'я тих самих операторів, які керують на відстані дистанційно тими самими безпілотними платформами. І до того треба додати високоточні артилерії, високоточні ракети. Я думаю, що саме за цим перспектива
нинішня російсько-українська війни. І саме за тим фактором знаходиться перемога на полі бою українського війська. Бо якщо ми будемо вимірювати наше протистояння кількості особового складу, навряд чи ми зможемо тут здобути перевагу. Мобілізаційний потенціал Російської Федерації кілька разів більше, ніж умов можливості України як держави. На це варто зважати. Тому той кейс, який зараз прокомуніковано щодо збільшення тієї саме компоненти, яка створює можливості для розвитку, для збільшення виробництва тих самих безпілотних платформ, то є дуже важливо. І сподіваюся, що до цієї ініціативи так само будуть долучатися і інші країни світу, бо війна, в якій замість людей бойові завдання, бойові місії виконують дрони, FPV, дрони камікадзе, розвідування та штурмові дрони – це насправді війна майбутнього. Я сподіваюся, що в тому протистоянні з Російською Федерацією Україна точно не буде постраждати. Про дрон, який про нашу систему антидронову, яка на відстані 9 кілометрів вперше уразила шахет. Що це таке? Скоріш за все, йдеться про ракети до комплексу БУК, можливо, до комплексу ОСА. Це сухопутна компонента, ракети, які встановлюються на ці пускові майданчики, вони діють за алгоритмом поверхня повітря. Думаю, що, скоріш за все, деякі ракети, які були задіяні до цих пускових установок, спрацювали з 100% ефективністю. Ми маємо розуміти, що за несприятливих погодних умов, а також за умов того, що ворог дедалі частіше використовує певні методи маскування тих самих шахедів 131, шахедів 136, не завжди наші мобільні групи, які працюють за допомогою зенітних та великокаліберних установок по тих самих дронах, вони фізично бачать дрони. Погані погодні умови, специфічне фарбування, використання спеціальних матеріалів, які буквально перегничують відлуння від тих дронів, вони створюють фактично непереборні умови для того, щоб фіксували такі повітряні цілі наші мобільні групи. А от сховатися від наших БУКів чи ОС, комплексу повітряної оборони ворогу, надзвичайно складно. А якщо ці пускові установки ми спромоглися поєднати із західними ракетами, то насправді чудова новина. І сподіваюся, що таких добрих звісток ми будемо чим далі чути більше, бо це важливо. Важливо хоча б тому, що кожен ворожий дрон, кожна ворожа ракета, вона несе смерть та руйнування. Тут, до речі, важливо зазначити наступне. А крім того, що ворожа промисловість спромоглася виготовляти від 115 до 30 ракет стратегічного рівня, тобто тих, що спроможні зробити відстань приблизно 350 км і більше, ворожа армія ще спроможна виготовляти ракети оперативно-тактичного рівня, тобто ті, які долають відстань 100, 150, 200 кілометрів. І це так само виклик, з яким треба боротися для того, щоб мати, бодай, паритет в тому самому протистоянні. І так само ми маємо пам'ятати, що, скоріш за все, за останні кілька місяців ворог спромігся локалізувати виробництво тих самих іранських дронів, Шахед-131, Шахед-136, для того, щоб мати більші можливості щодо задіяння тих самих дронів. Тут ще один дуже важливий момент. Подія в різних куточках світу, зокрема близькосхідний конфлікт, може так само впливати на обсяги та темпи передачі ракетного озброєння від уряду Ісламської Республіки Іран. Мені здається, що через загострення, яке саме відбувається навколо цієї близькосхідної країни, уряд в Тегерані навряд чи найближчим часом наважиться передавати сучасні ракетні розробки, пускові установки, ракети для потреб російської армії. Мовляв, і самим, то воно дуже важливо. А от те, що локалізоване виробництво шахетів на території Російської Федерації, це безумовно для нас виклик, з яким треба працювати. Є ще один виклик, він постійно у нас на слуху, це дії уряду Північної Кореї. Тут ми маємо зважати, що щонайменше 1 мільйон снарядів останнім часом передано для потреб російської армії зі складів армії Північної Кореї. Ну і до того ж здається, що деякі типи ракет близької та середньої дальності вже передано для російської армії. Це значить, що роботи у наших операторів систем протиповітряної оборони в перспективі другої половини зими буде чимало.
Ну, напевно, вони точно не заспокоються, і хоча їм багато що не вдається, тим не менше з цим вони атакують, бо ми вже згадали, фюрер є фюрер маніакального складу особистості. Скажи, будь ласка, ось чи я правильно розумію, що ці наші системи, ці перероблені там якісь гібридні системи ППО, їхні ракети, якими вони збивають, уражають повітряні цілі, вони набагато дешевші за аналоги західні, з якими проблема, ну просто через те, що вони дуже дорогі. Тобто дрони, шахеди відносно дешеві, а чим їх доводиться іноді збивати, не лише ж там мобільними групами, а там збивати ракетами, це просто неспівставна сума, так? Да, це насправді виклик, з яким ми нині стикаємось, бо, до прикладу, ракети до комплексу ППО «Петріот» вартують за різними оцінками від 1 до 4 мільйонів доларів. І якщо тими ракетами гатити по ворожих дронах, вартість яких за різними оцінками від 100 до 100 тисяч доларів, ну звісно, що ціни не співпідставні. Хоча, знову ж таки, комбіноване використання різних засобів ураження дозволяє нам досягати визначених результатів. І тут ми маємо розуміти таке. Нам треба шукати шляхи, які дозволяють нам не лише раз за разом збивати ворожі дрони, а й шукати можливість для того, щоб руйнувати пускові майданчики, пускові установки, які безпосередньо діють в тому числі на тимчасово окупованих територіях. І я думаю, що тут ми маємо певні результати, бо я хочу звернути увагу нашої аудиторії на таке. Протягом тривалого часу ми чули у зведеннях від українського генштабу, що ворог задіює територію полігону Чауда. Це район Феодосії, тобто східна частина тимчасово окупованого Криму. Саме там знаходились пускові майданчики, звідки ворог поцілював шахедами по території нашої країни. Останнім часом і дедалі частіше ворог починає використовувати майданчики в районі Балаклава, а також в районі Більбека, литовище Більбек, саме звідти ворог починає запускати ті самі дрони. Чому? Тому що, здається, в районі Феодосії наші пристрілялися. І кейс знищення великого десантного корабля Новочеркасск є тому яскравим свідченням. Бо з одного боку російська пропаганда буквально верещить про те, що Феодосія надійно прикрита батареєю комплексу С-400, а це насправді потужний, ефективний, дієвий комплекс протиповітряної оборони. А з іншого боку, ми точно знаємо, що ВДК Новочеркасск знищено повністю ракетами Storm Shadow. Ще є інформація про те, що нібито було пошкоджено підводний човен, який знаходився так само в акваторії порту Феодосія, але тут інформації не так багато, є буквально кілька заяв з цього приводу. Я думаю, що ця інформація потребує додаткового підтвердження. Отже, ворог, незважаючи на те, що має досить потужну та розгалужену систему протиповітряної оборони Криму та Севастополя, час від часу ловить гаф і пропускає ті самі добрі БПЛА, які прямують у бік тимчасово окупованого Криму від Одеси та Одеської області, і відповідно наші ракети. Влада, я зараз трохи перестрибну з цієї теми озброєння до таких міжнародно-військових питань. Путін останнім часом декілька разів так неприховано практично погрожував країнам Балтії за їхню нібито політику тиску на російськомовне населення. Ну, це дуже стара пісня, дуже стара. Але зараз на тлі війни в Україні це гостріше сприймається. Він каже, що ви висилаєте наших росіян з території цих країн. Ну, до речі, він би, в принципі, ну, якщо він такий цар російський, казати, ну, давайте більше, виганяйте до мене, мій народи, повертайтеся. Ні, просто він вважає цю землю своєю. Ось у цьому різниця. І він просто погрожував практично відкрито. Я вже одного військового оглядача питав, і в тебе запитаю. І навіть ти, напевно, читав, там німецьке видання Bild опублікувало таку чи то план, чи то така оперативна гра.
згідно якої в такий спосіб Путін планує згодом вдертися в Балтію, щоб відрізати 3 країни Балтії по суходолу від решти європейських країн. І це так званий Сувалкський коридор, який з'єднує так звану Калінінградську область з Білоруссю, так званою, знову ж таки, якої вже фактично не існує наразі. Так? Калінінград – це ось просто треба віддати належне мудрості такої диктатора Сталіна. Він залишив таку теж бомбу там, да? І там коридор невеликий. І, в принципі, там розглядається така версія, що він в такий спосіб, тобто нанесе удар саме в цьому напрямку з 2 сторін. Наскільки взагалі ти вважаєш, не зараз, звісно, зараз пишуть видання, що вони не спостерігають там накопичення сил або якихось конкретних якихось планів на реалізацію їх, але на тлі цих заяв фюрера, наскільки ймовірним, в принципі, є такий напад у майбутньому, і якщо він ймовірний, в який це спосіб відбудеться? Так само я також я читав коментарі про те, що буде гібридний напад, який не прописаний в статуті ООН, а в статуті НАТО. Це типу оголошення, вони пишуть це відкрито, пропагандисти російські, оголошення, тобто з'являться народні республіки в разі там подальшого тиску, дискримінації так званого російськомовного населення, ви побачите в себе прибалти, як вони кажуть, народні республіки. Ну, а Росія завжди ж допомагає народним республікам. Вже була Фінська Народна Республіка, і цих народних республік було багато вже, не лише за цю війну. Твій розгорнутий коментар, що ти про це взагалі думаєш? Із військової точки зору, і з політичної. Я почну від початку з певної такої емоційної складової, бо вона для мене близька і зрозуміла. Я давно на цьому світі живу, і я добре пам'ятаю ті процеси, які передували розпаду Радянського Союзу. В той самий час ми часто з мамою приїжджали до наших друзів, які проживали в країнах Балтії, і в Литві, і в Естонії, і в Латвії, і нас рятувало від несприйняття того, що ми приїхали на територію цих балтійських країн, маючи російське прізвище Селезньов, той факт, що ми були виходцями з Казахстану. Бо несприйняття серед тамтешніх мешканців всього російського та пов'язаного з Росією ще тоді дуже добряче відчувалося. Так от, рух зелених братів, рух Кайсаліт, він і нині має ознаки готовності до національного спротиву російській агресії. І, звісно, ми маємо розуміти, що сила не спецпідставна. Російська армія не дарма вважається другою за місцю у силі, хоча я розумію, що всі ці розрахунки ґрунтуються на тому, що по бумагах у Росії 17 тисяч танків. І хоча ми з тих 17 тисяч вже 6 на найбільше тисяч спалили, тим не менше ще й досі російська армія вважається другою за військовим потенціалом у світі. Але що стосується варіантів розвитку ситуації. Ті документи, які потрапили до журналістів німецького видання Більд, це один з варіантів розвитку ситуації. І перше, що мене збентежило, мовляв, у разі, якщо Російська Федерація проведе мобілізацію плюс 200 тисяч, мовляв, до середини червня цього року Україна паде. Тому двобої з російською армією. Зачекайте. Росіяни сподівалися за 3 доби взяти Київ, за 3 тижні у всю Україну. І що? Вона зараз веде бойові дії в районі Авдіївки без будь-яких навіть примарних перспектив взяти його під контроль. Вона мучила майже 2 роки свої позиції в районі Мар'їнки, і лише після того, як вщент зруйнувавши цей невеличкий населений пункт, вона спромоглася взяти його під контроль. Бої в районі Авдіївки тривають, здається, з кінця 2014 року без будь-яких таких притомних територіальних здобутків для російської армії. Тому зазвичай військовослужбовці розраховують і розглядають найбільш критичні варіанти розвитку ситуації. Так і цього разу до журналістів видання Більд потрапив один з таких кризових варіантів.
який розглядався в рамках навчального процесу. Ну, до речі, Владе, це непогано для їхнього суспільства, для їхнього політикуму, для їхнього там, не знаю, експертного якогось там кола, бо вони саме мають розглядати, щоб реагувати гідно і відповідально на виклики, які стоять перед Україною, вони мають розглядати саме варіант, що України не стало раптом. І що далі? Треба винирнути з цих самих таких рожевих куляк, де все добре, де все чудово і Україна обов'язково переможе. Підхід має бути максимально раціонально. А уявіть собі, якщо станеться не так, як вам того гадалося. І тут вони мають розуміти, що геополітичні амбіції Володимира Путіна, вони далеко більш далекосяжні. Слухайте, він же каже взагалі, вони всі кажуть, на Берлін, що ще треба? Написати на Амстердам, на Лісабон? Ну що ще треба? Які докази вам ще потрібні? Про Лісабон так само російські пропагандисти кажуть, що то російське місто. Не має бути ілюзій. Путін марить відновлення Радянського Союзу формату 2.0, а ми пам'ятаємо, що країни Балтії, східноєвропейські країни, включно з східною частиною нині об'єднаної Німеччини, зі столиці в Берліні, знаходились у зоні контролю Московії. Тому не може бути ілюзій. І тут, коли німецькі експерти кажуть, що вони мають від 3 до 6 років для того, щоб підготуватися до повномасштабної війни з Московією, вони мають розуміти, ті самі 3-6 років їм тут і зараз дають українські сили оборони. І лише вони. Якщо війну поставити на паузу, як деякі політики, якими керує там опосередковано Путін, пропонують, це ймовірність вторгнення, по-перше, зростає арифметично, а по-друге, він озброїться не так, як зараз. Тобто він матиме паузу, можливість і головне відчуття перемоги. Йому навіть сама перемога не потрібна. Йому потрібно бачити, що він перемагає, щоб переконати Китай йому допомагати, ну і всіх інших розбешувати всі ці диктатури по всьому світу. Ну і, до речі, прем'єр-міністерка Естонії, здається, сказала, що теж 3-5 років є. Може і є, але лише завдяки Україні і все одно готуйтеся. А так, в принципі, він, як би не Україна, відкинувся вже просто, як земля просохла, ну чесно. Да, і насправді це дуже серйозний виклик, на який мають зважати усі наші високоповажні західні партнери. Бо тут і зараз Україна не вимагає, щоб країни Північно-Атлантичного альянсу безпосередньо відправляли свої штурмові загони, свої бронетанкові підрозділи для того, щоб вони вели запеклі бойові дії в районі Бахмуту чи на Авдіївському напрямку. Дайте нам техніку, дайте нам озброєння, дайте нам боєприпаси до того озброєння. Ми власноруч своїми силами розберемося з ворожою навалою. Але ж бачимо, що і досі немає єдності, досі немає розуміння того, що у разі, якщо Україна не втримує ворожу навалу, наступними будуть східноєвропейські країни. І тут я дивуюсь позиції Віктора Орбана та Роберта Фіцо, прем'єрів відповідно Угорщини та Словаччини. Вони там усіляку дурню на широкий загал поширюють, а мені здається, що ті дядьки забули. І агресію Московії 56-го року відношення до суверенної Угорщини і події 68-го року, які вирували на території тоді ще об'єднаної Чехословакії. І насправді це дуже прикро. Ти знаєш, Владе, вони не забули. Вони не забули. Просто Орбан і Фіцо – це нащадки якраз тих, хто зустрічали тоді радянські війська з хлібом і сіллю. Ментальні, принаймні, точно нащадки. Да? І вони, якщо, знову ж таки, це частина сценарію, це теж треба доносити, я думаю, наші доносять. Якщо України немає, просто уявіть собі, що України немає. Ми собі такого не уявляємо, але їм треба уявити, хоча б так умовно, так? І ось Угорщина одразу разом із Словаччиною, можливо, переходять на бік, залишають НАТО і переходять до значить, цього блоку, який створить Путін. Я не знаю, як він її називе, може Велика імперія, там, не знаю, так? Тут поруч, буквально поруч серби, які теж достатньо божевільні, які теж залюбки будуть співпрацювати і в військовому сенсі теж. Ну, щоб до них російські війська не прийшли, вони скажуть, добре, нам не треба нічого, ми самі все зробимо тут. Да? І кажіть
шановний там фюрер, що робити? Да? Лише нас не чіпайте. А деякі, я ж кажу, Фіцо і Орбан, вони просто оплесками зустрічають, їхні прихильники так само. Продовжуй. Я думаю, що ситуація не буде настільки лагідною для народів і Словаччини і Угорщини, бо зараховуючи, що певною мірою кордони між Україною та Угорщиною та Словаччиною прозорі, російські вояки навряд чи побачать різницю між рівнем та статками життя мешканців Закарпаття чи Львівщини і рівнем життя словаків та угорців. І вони будуть сунути далі і пройдуть тим самим катком, і буде і Пешт, і Братиславу, і будуть грабувати, гвалтувати, нищити все і вся, бо їм абсолютно байдуже. Бо жага до тих грабунків, до тих здобутків, коли я можу все, тому що я маю в руках зброю, вона здається в крові тих самих московських царків і того війська, яке вони відправляють на обій. І я думаю, що тут не може бути ілюзій. Так само не може бути ілюзій в наших ключових західноєвропейських партнерів. Бо без єдності ми втратимо нашу ідентичність. І незалежно від того, яку націю представляє та сама ідентичність. Чи то українську, чи то німецьку, чи то польську, чи то представники країн Балтії. Ворога можливо зупинити лише згуртувавшись, об'єднавшись в своїх зусиллях, своєї військово-технічної підтримки. І по факту, тут я абсолютно з вами згоден, лише українська армія зараз системно та методично нищить збройний та бойовий потенціал російської окупаційної армії. Якщо того не буде відбуватися, бойові дії будуть вирувати в передмістях Варшави, в передмістях Берліна і, скоріш за все, десь в передмістях Парижа так само, як і на узбережжі проліву Ла-Манш, бо Путін марить володарювати світом. І для того, щоб його марення певною мірою розвіяти, а його привести до тями, потрібне єднання, потрібне гуртування за наше спільного безпечного майбутнього. Скажи, будь ласка, ти мене на ви не називай, я до цього не звиклий. Да. Ну, будемо вважати, що ти кажеш ви нашим глядачам так само, ми всі. Да. Значить, дивись, про Сувалкський конкретно коридор. Як би були абсолютно сприятливі обставини для Путіна, він дійсно такий удар би наніс, щоб відрізати і припинити там постачання зброї або підтримку військам натовським ці країни три. Бо фактично вони перерубаються, якщо появити цей коридор, то три країни, Естонія, Латвія, Литва, залишаються наодинці, ну, трьох проти Росії і за спиною море. А зараз зараз морський десант або щось там таке, ну і повітряний так само, це дуже-дуже складно. Може бути така ідея у нього? Тут я хочу звернути увагу і твою, і нашу аудиторію на наступне. Останнім часом росіяни достатньо серйозно активізували підготовку своїх десантників для проведення повітряних десантів. І тут часто густо ми чуємо, мовляв, можливо буде повторення так званого Гостомельського десанту, проведення інших операцій на території України в рамках так званої спеціальної військової операції. Да хто вам таку дурню сказав? Що заважає викинути той самий десант з 300 російських десантників десь в районі Сувалкського коридору? Що заважає російській армії приховано сунути територію Республіки Білорусь для того, щоб перекрити ту саму комунікацію між Польщею та Балтійськими країнами? Що заважає підрозділам армійського корпусу, які дислокуються на теренах Калінінградської області, вийти на відповідні рубежі та позиції для того, щоб блокувати будь-який рух через той відносно невеликий проміжок сухопутної території, що поєднані є країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. З одного боку Польщу, з іншого боку Литву, Латвію та Естонію. І на це треба зважати. Бо ворог абсолютно не приховує своїх амбіцій алармістського штибу, бо Путін марить відновленням Радянського Союзу, і Путін готовий діяти на максималках. Бо треба віддати належне його аналітикам, вони чітко розуміють, що високоповажні
європейські чиновники та чиновники Північно-Атлантичного альянсу можуть витратити безліч часу на узгодження певних нормативів, актів, документів, перш ніж ухвалити консолідоване рішення. А все це час. І здається, що за досить відносно короткий час російська армія, не витрачаючи час на певні бюрократичні узгодження, зможе реалізувати той самий акт військової агресії, про який нині детально пише видання «Більд». А що б ти, у нас залишається на 3 хвилини, навіть менше, що б ти порадив військовим Литви, Латвії, Естонії, які фортифікації робити для того, щоб запобігти такому сценарію, ну, в максимально ефективний спосіб? Я думаю, що варто звернути увагу на ті рекомендації, які на початку повномасштабного вторгнення почув український генерал Валерій Залужний. Зариватися в землю, створювати потужну мережу інженерних фортифікаційних споруд, створювати суцільні протипіхотні та протитанкові поля на тих ділянках, де ворог, ймовірно, буде наступати. Ну і готувати нації, народи для того, щоб протистояти ворожій агресії. Що дозволило тоді, у лютому-березні 2022 буремного року, нам втримати країну? Це єднання, це та сама синергія українського народу та української армії. Адже коли до захисту Києва стали десятки, а то й навіть сотні тисяч українських громадян зі зброєю в руках, то у ворога вже тоді не було жодного шансу. Лише разом, лише об'єднавшись, гуртувавшись, ми зможемо протистояти цій самій навалі. Бо певною мірою історія ж повторюється. Події, які нині вирують на теренах нашої країни, можна, ну, певною мірою порівнювати з процесами Української Народної Республіки і часів директорії, які вирували на початку ХХ століття на просторах нинішньої України. На це варто зважати. Нема часу на внутрішні чвари та розборки. Треба об'єднуватись, треба гуртуватись, бо ворог у нас один. Ворог підступний, ворог не приховує своїх алармійських прагнень щодо нищення України як держави, а українців як складової спільноти народів миру. І я все ще впевнений в тому, що за Україну не треба вмирати, а за Україну треба вбивати. Так, і треба теж нашим друзям з країн Балтії і полякам розуміти, що це такий ворог, до якого треба ставитися там просто гранично серйозно. Ну, я думаю, що, в принципі, там люди це розуміють, бо вони найближчі до нас. І найближче вони відчувають цей запах війни. Дякую тобі, передам твою відповідь, до речі, литовським громадським діячам і журналістам. Їм це цікаво, насправді. Вони це аналізують у своїх суспільствах. Дякую тобі, Владислав, за те, що знайшов час. На все добре. І дякую нашим глядачам за те, що вони дивляться АТR. Дивіться АТR далі.